Нарешті, після 2 діб дороги з України, я доїжджаю до Кельну. Дуже втомлена після дороги, я відразу ж направлюсь до хостелу, щоб відпочити, а вже ввечері ми підемо досліджувати нічне місто. Звичайно, в першу чергу ми пішли дивитися на Кельнський собор. Це величний, готичний шедевр, який будувався понад 600 років, і його вежі видно просто з будь-якої точки міста. Зовсім поряд з собором є міст, який називається Hohenzollernbrücke. Міст спочатку був побудований у 1911 році, а потім вже відновлений після Другої світової війни. Саме замочки закоханих з'явилися у Кельні порівняно недавно, у 21 столітті, але вони вже стали символом любові та романтики. Кожного року міст ремонтують і знімають частину замочків, щоб не перевантажувати конструкцію. Ось такий він символ вічної любові. Наступною зупинкою був музей шоколаду. Він стоїть прямо на березі Рейну на штучному півострові. Це спеціально було зроблено, щоб музей був частиною міського ландшафту. Архітектура музею символізує прозорість виробництва, багато скла, відкритих просторів і світла. У музеї багато уваги приділяють какао-бобам і тропічним лісам, де вони ростуть. Такі ліси відіграють важливу роль для нашої планети. Вони поглинають вуглекислий газ, виробляють кисень і допомагають сповільнювати глобальне потепління. Тож тут ми бачимо теплицю, де відтворили справжній клімат тропічних лісів. Тут було дуже жарко і волого. Саме в таких умовах ростуть какао-дерева. Це дозволяє буквально відчути, в яких умовах починається історія шоколаду. У музеї дуже багато інтерактиву, можна грати в ігри, нюхати різні аромати, дивитися короткі фільми про вирощування і виробництво шоколаду. Вряд ли. Верніть, типу. А як це зробити? Прибрати, щоб вони інші не псували. Все, я поняла. Що такої кількості може вистачити на кожен день. До речі, цікавий факт. У середньому мешканці Швейцарії та Німеччини з'їдають понад 8-9 кг шоколаду на рік на одну людину. В той час, як у багатьох тропічних країнах, де какао вирощують, шоколад споживають у рази менше. Збігайте пластикового пакування, всякої такої штуки. Далі показують сам процес виробництва шоколаду, обсмажування какао-бобів, подрібнення, змішування інгредієнтів і формування плиток. Тут можна побачити, як із простих бобів народжується знайомий нам шоколад. Щоб зробити гладкий шоколад, його перемішують у спеціальних машинах до 72 годин. Цей процес називається коншування, і саме він робить шоколад шовковистим. Шоколад дуже чутливий до температури. Якщо він плавиться і застигає неправильно, з'являється білий наліт. Це не пліснява, а кристали жиру або цукру. Готовий шоколад заливають у форми і охолоджують. На цьому етапі додають горіхи, фрукти або начинку. Кожна плитка проходить перевірку якості перед пакуванням. Щоб зробити одну стандартну плитку шоколаду, потрібно приблизно 400 какао-бобів. І звісно, тут можна спробувати удачу і отримати шматочок свіжого шоколаду прямо з виробництва. А головна зірка музею – це знаменитий шоколадний фонтан, де шоколад безперервно тече і виглядає просто нереально. Шоколадний фонтан у музеї використовує сотні кілограмів шоколаду на день, і його постійно фільтрують, щоб він залишався чистим і текучим.
Саме тут в реальному часі показано, скільки виготовлено сьогодні таких маленьких квадратиків шоколаду. А тут сердечки. Угу. Такий прикольчик. Звідки прийшли какао-боби? З Африки, з Ефіопії. Ну, як і кава, виходить. Так це і є кава. Блядь. В музеї є інтерактивна зона, де можна нюхати різні аромати, з яких складається смак шоколаду. Тут можна відчути запахи апельсину, ванілі, амбри, карамелі, цукрової пудри та інших нот. А що це? Як освіжитель воздуха. В туалеті. Лимонний. До речі, Лимон. цитрус. Так. Не, саме пудрове таке. Ти зараз поймеш. Нижче чуть-чуть. Прям. Як будто мило дав. Не лад. Не. Мы избавимся сейчас вот Блін, красиво як. Неподалік від Мулен-Руж ми зустріли знаменитих кельтських папуг. Це був справжній сюрприз, бо ми от прям не очікували їх тут побачити. Але місцеві кажуть, що вони приносять удачу всім, хто їх зустріне. голову. Дурачок, блин, дурачка. На деревах. Диви. І зараз ми прямуємо до Тріангулу. Це оглядовий майданчик, повністю відкритий для туристів, і вхід коштує 5 євро. Висота Тріангулу 103 метри, і з даху цієї будівлі відкривається вид на Кельтський собор і на всю річку Рейн. Вон там ми живемо, там де вона башня оця. That was really good. Sing! You can't expect me, but you can't let me go. Hey girl, let me talk to you. If I was your boyfriend, never let you go. Bitch, I'm stylish. Black truck, big t-shirt, Billy. Listen. Bend it, bitch!
This is our first place winner. And then our second place over here is Sophie. Sophie, here you go, my friend. And then our third place winner here. Third place winner here. And we still have a prize for our fourth place winner. We have a cute little button for you, my friend. Everybody give it up for our winners. Thank you to our friends at Echo. I tried to scream, but my head was underwater. Нарешті дійшов час до того, щоб ми зайшли всередину собору. Вхід безкоштовний, але так вийшло, що це був наш останній день в Кельні, і саме в цей день були закриті вежі і нульовий поверх. Що ж, тому декілька фактів про сам собор. Вежі собору 157 метрів, і вони є одними з найвищих у світі. Але всередині собор здається ще більшим через висоту склепінь і світло з вітражів. Собор – це не лише туристичне місце, а й діючий храм, де щодня проходять меси. І саме це стало причиною того, що ми не потрапили на вежу. Тому що під час служб частину собору закривають для туристів, щоб зберегти атмосферу. Звичайно, не обійшли стороною мій магазин парфумів. Магазин називається 4711. І саме так називався один із найстаріших одеколонів у світі, який був створений у 1792 році. Ну, можна купити, дивись, і великий. Ну да. Або набор маленьких можна купити. Тут різні є. Можна отак. Тут є різні. 24 євро. Дорого? Я думаю, нормально. Нормально, в принципі. Тут нюхать, не перенюхать. Тут є крем для рук. Ой, а що це інші якісь? Є, ні, це, Ні, мабуть, це ті саме самі, це тільки з з магнітиком. магнітиком, кстати. Прикольно, з магнітиком теж. А що це?
4 види парфумів Гаррі Поттер. Сам термін «eau-de-cologne» походить саме від міста Кельн. Тобто одеколон – це буквально вода з Кельну. Чому саме цифри 4711? Під час французької окупації Кельна всі будинки отримали номери. Будинок, де виробляли цей аромат, отримав номер 4711. І саме він став назвою бренду. Вертикально. Чесно, ця ратуша дуже маленька.